Основна мета – сприяти реалізації прав молоді з особливими потребами на рівному праці. Хочу сказати, чи пояснити, чому Великобританія хотіла підтримати цей проєкт. Це тому, що Великобританія є одним з світових лідерів у цьому сфері. Ми дуже багато зробили, щоб захистити прав людей з особливими потребами. І ми розуміли, що є те бажання тут в Україні, ми хотіли з них працювати і показати, який у нас досвід. І нам дуже приємно, що наші українські колеги також активно працювали, щоб захистити права людей з особливими потребами. Цей проєкт є гарним доказом такої роботи. І я не хочу сказати, які підсумки, тому що фахівці можуть сказати, але я виділяю звідси зрозуміння, що дуже багато було зроблено. Я дуже рада, що різні галузі, можна сказати, суспільстві співпрацювали і готові ще співпрацювати. І що все розуміють, що це тут початок процесу і треба тримати цю роботу. І організації, партнери проєкту віддані свої справи. І я вірю, що проєкт заклав усі необхідні для свого проводження засади. І я б хотіла побажати всіляких успіхів у подальшій роботі. Дякую.